А питання звільнення українських моряків обговорювалося на саміті G20 в Японії під час зустрічі керівників США та Росії. За словами російського лідера, ця тема була однією з пріоритетних. Він також зазначив, що звільнення українців відбувається у робочому режимі і жодним чином не пов'язане з поверненням Росії до Пар'є. Нагадаю, в японському місті Осака завершився дводенний саміт лідерів країн Великої Двадцятки. Учасники узгодили питання торгової та економічної політики, зокрема, домовилися щодо необхідності контролю глобального економічного зростання.